Анастасії 9 років. Вона старанно вчиться, любить малювати, вишивати бісером і танцювати. Мати дівчинки Світлана зі своїм чоловіком Віталієм робить усе необхідне, щоб дитина була всесторонньо розвинута. Але біологічний батько дівчинки, зі слів її матері, намагається зруйнувати їхнє життя. Агресивно поводитися чоловік почав ще влітку 2016 року, а в січні 2017 він вигнав дружину з дитиною з квартири. Он прийшов, говорить, збирай речі. Вот. Он начал выкидывать все оставшиеся вещи со шкафов. Конечно, я до этого, видя, что он не раз уже говорил, я развожусь с тобой, я развожусь, мужу, ну разводись, хорошо. Я следила за ним, но это было неправда, то, что мама у него украла деньги. Да, он обвиняет. Это он украл, он у мамы стащил сумку, потом я, конечно же, схватилась за его ногу, потом он меня этой ногой, вот так вот просто, и я ударилась. Он ее очень сильно толкнул. Світлана звернулася до лікарні, щоб зафіксувати побої дитини, а потім переїхала з дівчинкою на іншу квартиру, яка була куплена ще в шлюбі. Але й там спокійне життя було недовгим. Одного разу, коли мати з дитиною поїхала до батьків, чоловік змінив замки. Я би хотіла, щоб услышали і другі жінки, тому що коли ти остаєшся один з дитиною на руках, і це страшно. И когда тебе угрожает человек, с которым ты жила, вот, это страшно, угрожает твоему ребенку, угрожает тебе. И я хочу, чтобы эти женщины шли до конца, чтобы вот они подавали заявление и следили, что с этим заявлением. Олег Миколайович, біологічний батько Анастасії, слова колишньої дружини заперечує. Каже, ніколи не ображав ні її, ні доньку. І звинувачує Світлану в тому, що вона не дозволяє бачитися з дитиною. Перша вот эта вот пауза в общении с ребенком привела к тому, что при нашей первой встрече спустя полтора года ребенок был, ну, с настороженностью относился к собственному родному папе, он как был немножко ежиком. Батько Анастасії показує нам кімнату, в якій раніше жила дівчинка. Комната моей любимой единственной дочки, кроватка, то есть она была создана и оформлена специально для моей дочки. Вже 4 роки дівчинка сюди не приходить. Олег каже, що відновити дружні стосунки з дочкою було нелегко. І він не розуміє, чому Світлана налаштовує дитину проти нього, адже всі аліменти виплачує і за потреби їй допомагає. Ребенок подвергается сильнейшей психологической обработке со стороны бывшей моей супруги и ее нового мужа. Сильнейшей. Я не могу этому никак противостоять. В законодательстве отсутствует момент, который это регулирует. И я не могу ее за это привлечь к какой-то ответственности, ни к административной, ни к уголовной, ни к какой. Анастасія пригадує своє життя з батьком. Каже, що його поведінка щодо неї була дивною. Ще коли ми ще жили в місті, то мама уїхала на роботу, і мама позвала дідушку, тому що мама боялась. А я там хотіла собі зробити бутерброд. А він іменно поставив нож переді мною і говорив: «Реж себе, реж себе». Так, да, папа був свідетелем цьому, він в шокі. За рік до розлучення батьків дівчинка була свідком гучних скандалів і дуже від цього потерпала. Коли у нас були якісь скандали і розногласия, ребенок вставав на мою защиту. І за це дуже сильно отримав, тому що він дуже бив її. І я не могла захистити, тому що він мене відпіхував. Олег запевняє, що зла на дружину за її вигадки не тримає. Йому потрібні лише зустрічі з донькою. Все, що я требую, це регулярного общения зі своїм дитином, зі своєю єдиною любимою дочкою. Все. Все. Тим більше мінімальне время, можливе, це 4 часа в неділю. Та Анастасія не хоче бачитися з батьком. Каже, що він до неї погано ставився.
мы поехали с ним в эту булочную, он мне там купил пирожное с кремом. Я поела, я не знала то, что я вымазалась. Он меня фотографировал каждый раз, когда и сміялся надо мной. Також дитина стверджує, що батько їй раніше постійно погрожував. То, що він постійно говорить, я з ним вижу тільки тому, що він постійно говорить, твоїй мамі буде плохо, якщо ти зі мною не пійдеш. У нас строго з тобою графік з 11 до 4. Вітчим Анастасії працює лікарем-педіатром. Чоловік розповідає, щоб вивести дитину зі стану стресу, знадобився не один місяць. Титанічна робота з моєї сторони, зі сторони жінки була проведена для того, щоб дитина зараз тут сидів, спілкувався, розмовляв, виражала свою мисль правильно, правильно її формулювала, могла попросити, могла сказати, що вона хоче, могла чітко определитися в тому, що їй зараз в дану минуту треба. Не боялась. Да, а не бути загнаним маленьким звірком. Віталій Миколайович просить нас надати розголосу цій історії для того, щоб відповідні служби звернули увагу на його сім'ю і захистили дитину від біологічного батька-тирана. Я не хочу, щоб наш ребенок вирос ненужним цьому обществу. Это я заявляю официально, ненужным этому обществу. Почему? Потому что с такими людьми никто никогда не создает семей. Они их сами разрушают, к сожалению, своими же руками. На жаль, у програмі ми не можемо показати весь біль наших героїв, який накопичувався роками. Тому запросили всі сторони конфлікту у ток-шоу «Крик душі», де протягом години кожен зможе розповісти свою версію.